Храмовий праздник – це завжди особлива подія, час спілкування з Богом і людьми, час зустрічі рідних і дорогих гостей, час піднесення і гордості за церкву як спільноту. Саме такий день 13 червня був для парафіян у церкві Вознесіння Господнього у місті Золочеві. Святкування храмового праздника розпочали архієрейською службою. Продовжили свято цікавою та насиченою концертною програмою. Море пісень, танці у виконанні дорослих та дітей, виступи дошкільнят – все це додало святу особливо радісної атмосфери. Святкові феєрверки та нічні повітряні ліхтарики стали чудовою кульмінацією заходу. Організували концертну програму педагогічний колектив навчально-виховного комплексу «Школа радості», священники та парафіяни.